Переселенка з Києва Тетяна часто користується тролейбусом в обласному центрі. Сьогодні довго чекала, чесно скажу. Ну, я ж не знаю ще, яким тролейбусом їхати і куди мені потрібно. Може, можна було замінити якісь тролейбуси, але я ще не орієнтуюсь. У тролейбусах, каже Тетяна, їздить безкоштовно. Коли ще не зареєструвалась як переселенка, то я розплачувалась і у водія, і якщо був контролер. А зараз як переселенка і пенсіонерка маю право безкоштовно їхати. У Хмельницькому від сьогодні збільшили кількість електротранспорту та маршрутних таксі, розповідає заступник міського голови Микола Ваврищук. Якщо на перших початках гарячої фази війни з 24 лютого нас виходило орієнтовно 45 тролейбусів і орієнтовно 120 маршруток, наразі ми вже збільшили до 200 маршруток і фактично було 56 тролейбусів, прийняли рішення збільшити до 65 тролейбусів. З чим це пов'язано, чиновник говорить. Комендантська година стартує вже з 22 години. Відповідно, ми збільшуємо кількість обертів транспорту і робимо таким чином, щоб люди і після 9 години до 22 години могли пересуватися громадським транспортом в місті. Це перша причина. І друга причина те, що насправді кількість перевезень, об'єм перевезень збільшується. Ми бачимо, що особливо в години пік людей досить багато. Це зв'язано як із деякими потепліннями, так і з більшим кількістю людей, які приїжджають в місто, зокрема вимушених переселенців. Оплатити за проїзд у тролейбусах під час воєнного стану можна кількома способами, каже Микола Ваврищук. Сьогодні люди мають змогу оплатити як електронним квитком, так і карткою, пейпесом, так і через Приват-24, а відповідно так само і готівкою. Або водія, або кондуктора, фактично наші контролери перейшли в формат кондуктора. Але це не означає, що ми відмовились від ідеї введення електронного квитка. За словами Миколи Ваврищука, від сьогодні додаткові тролейбуси курсуватимуть на 7 маршрутах: номер 10, 15А, 3, 9, 17, 16 та номер 8. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.